Сьогодні ми створили 8-й дитячий будинок сімейного типу. Це сімейна форма влаштування дітей, це аналог дитячим будинкам, нашим класичним дитячим будинкам, де у статусних дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є можливість рости, розвиватися в сімейній формі, тобто в справжній родині. Це насамперед для людей, які працюють в нашій сфері, сфері захисту прав дітей, це велика подія. Це 8-й дитячий будинок сімейного типу в місті Одесі. Мати-вихователька пройшла курси, вона була однією з двох кандидаток, які хотіли стати вихователькою дитячого будинку сімейного типу. Вона пройшла курси, зібрала всі необхідні документи, і сьогодні вона вже отримала таку можливість створити дитячий будинок. Я хочу відмітити, що вона сама є багатодітною матір'ю, в неї четверо дітей, і сьогодні вона буде виховувати п'ятеро дітей, статусних дітей, один з них сирота, а інші діти позбавлені батьківського піклування. Наймолодшій дитині 4 роки. Я хочу вам сказати, що для мене це подія важлива, бо я прагнула створити в Одесі дитячий будинок. В нас є житло, для цього було житло, яке є комунальною власністю. Це велика квартира, 150 квадратних метрів. Ми запросимо всіх туди, коли вже діти переїдуть з притулку жити вже до матері-виховательки. І це житло знаходиться на балансі служби у справах дітей, воно як службове житло, велика, дуже затишна квартира, яку ми повністю облаштували, зробили новий ремонт і облаштували всім необхідним. Тому я всіх вітаю і вважаю, що такий приклад, коли ми на практиці в Одесі показуємо, що кожна дитина, яка опиняється в складних життєвих обставинах, що для неї потрібно створювати всі умови, аби вона росла в родині.